Вітаю! В ефірі прес-центр відкритий. І сьогодні ми говоримо про відпустки. Так, де тепер за гроші можна відпочити у жовтні. Гості нашої студії Юрій Пасічник, турагент. Вітаємо, Юрій, і Вікторія Надєєна, мандрівниця, досвідчена. Ну що ж, Юрію, почнемо з вас все ж таки. Де відпочити? Так, в нас вже пройшов місяць вересень, вже трохи розуміємо, деяка погода. Де вдало і, головне, дешево відпочити у жовтні? Ще раз доброго ранку, дякуємо, що запросили. Літній сезон вже закінчується, але найдешевша зараз Турція. Тому що ціни там дуже гарні на сьогоднішній день. Якщо брати міста вильоту, Київ – це самий найдешевший, від 15 тисяч 700 гривень. Тур на дві особи, на двох дорослих, все включено. І, мабуть, якщо порахувати, як летіти з Києва чи з регіону, це треба просчитувати. Бо Запоріжжя у нас йде, Турція на двох особ, все включено на 7 ночей, 13 тисяч гривень з безкоштовним трансфером з Дніпра в аеропорт Запоріжжя. І Дніпро, ціни на жовтень місяць стартують від 19 300 гривень. Тому, якщо порівнювати з іншими напрямками для відпочинку, Турція, мабуть, зараз така найдешевша. Але на рівні десь Турції ще є у нас Греція. І Греція з Києва, сьогодні вранці дивився ціну, від 9500 гривень, без харчування не включено, але ціна дуже гарна. Греція, така страна, де без їжі не залишимось, тому ціни дуже приємні. Якщо казати про ті напрямки, які вже більш такі, що підходять до осені, це, мабуть, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет. В Єгипті ціни стартують від 15 700 гривень, це Київ, 13 тисяч – це Запоріжжя, та 19 300 – це Дніпро. Це ціни жовтня. Все включено, 7 ночей, 2 особи. Далі, мабуть, Кіпр, де сезон майже... До речі, Кіпр не дуже такий популярний напрямок серед українських, так, мандрівників, більше, класичних, більше Єгипет та Турція. Чому от Кіпр? Він дорожчий, так? Мабуть, так, він дорожчий, бо це вже Європа і це острів, там завжди було недешево. Але мені так, я розумію, що наші туристи дуже полюбляють систему харчування, все включено. На Кіпрі це майже дуже рідкісне явище. Тому, загалом сніданки, так? Я би, мабуть, радив брати мінімум на сніданках, чи сніданки та вечеря. Бо їсти десь у кафе, це не дуже дешево. А от якщо порівняти минулий сезон, коли в нас був карантин, коронавірус, люди ще боялися мандрувати, так, за кордон, і зараз, то вже люди не бояться, вже люди так активно відпочивають, летять. От як щодо цього? Чи стало у вас більше клієнтів, якщо порівняти ковід-період? Так, більше напрямків відкривається зараз, і люди вже звикли, що є такі страни, куди можна поїхати чи полетіти, виконуючи якісь умови. Так, вже ми звикли до тестів, вже у багатьох є сертифікати вакцинації, вже ми звикли заповнювати електронні форми, отримувати QR-коди, і це, мабуть, вже входить у такі повсякденний режим, кажучи. Так, до речі, так, про умови в'їзду пропоную, хай продовжить ваша колега, так? Точніше, ваш клієнт, можливо. Вікторія,
Що відомо про умови в'їзду? Чи тестували ви оце так в дії, якщо ви вакциновані, наприклад, що чули, як оці працюють тести? Чи оці жовті папірці про вакцинацію приймають інші країни, як заявляє наш уряд безпосередньо те, що дія і наші ковід-сертифікати визнаються? Що знаєте про це? Так, звісно, щодо мене, я мандрувала вже і на тестах, і з вакцинацією, сертифікатом. Ще в дії його не отримала, але вже маю таку жовтеньку довідку, що я зробила вже 2 дози вакцини. Перш за все, коли ви мандруєте за кордон, потрібно перевірити, скільки тижнів минуло після останньої дози вакцини, тому що обов'язково має бути термін в 2 тижні. Тобто, на це якщо... саме звертають увагу, так? Так, на це саме звертають. Буває, що просто жовтий папірець є і все, і ти пішов. Буває. Більш за все, це, мабуть, Греція, тому що греки, вони не дуже це перевіряють. Якщо ти, наприклад, приїхав на тестах, то тобі можуть повторно зробити тест в аеропорті або на кордоні, якщо ви їдете своєю машиною або автобусом. Якщо це Румунія, то Румунія зараз якраз в цій країні вже сезон починається, і вони вже більше... Так, ретельно це перевіряють. Перш за все, Румунія зараз хоче ввести в'їзд тільки вакцинованим. Поки що в'їзд дозволяється і людям на тестах, але вже до ресторанів, до термалів, до кафе, до музеїв пускають тільки з сертифікатом вакцинації. Так, і ще, що важливо, що дуже цікаво, довідка не завжди підходить. Потрібно, щоб у вас була саме дія. І там був сертифікат про вакцинацію. Тобто з довідки... QR-код ви маєте на увазі? Так, так, саме в дії. Саме в дії сертифікат про вакцинацію. Якщо взагалі казати про країни, то в Грецію я вже мандрувала і на тестах, і на вакцині. Майже нічого не змінилось. Тобто... Просто пройшов вже прикордонний контроль, вийшов, відсканував ПЛФ-форму, це анкета, яку потрібно заповнювати перед в'їздом до Греції, все, її перевірили, там вже написано, що в тебе тест або вакцинація, ти показав довідку про вакцинацію або тест, і все. Тобто на цьому вся процедура закінчується, ніяких ускладнень, ніяких затримок нема. Тобто, майже часу витрачається на проходження кордонів стільки, як і раніше. Тобто, я правильно розумію, країни найпопулярніші, так, для українців – Турція, Єгипет, Греція, вони приймають як сертифікати, так і тести. А от є ж країни, так, які, можливо, для українців не дуже популярні, або ж вони дорожчі, що не кожен може собі таке дозволити, які приймають лише от саме вакцинацію, саме оцей жовтий папірець. Там зазвичай в цих країнах вже великий відсоток вакцинованих, там вже є такий колективний імунітет. Може, знаєте, от я чула, здається, Мальта, так? Мальта, зараз, так, і зараз до цього прямує Румунія, і більшість країн ЄС насамперед. Якщо брати такі країни, як Єгипет, Туреччина, то це країни, де сезон весь рік. Тобто можна поїхати і влітку, і восени, і взимку. Тобто це сезон весь рік. Ну і ці країни, оскільки для них туризм – це головне економічне питання, тому вони, прибуток основної так, країни. Тому вони роблять більш зручні умови для туристів. Якщо казати про європейські країни, то, наприклад, рекомендую звернути увагу на таку країну, як Угорщина. Зараз Угорщина відкрита для українців взагалі без тестів, без сертифікатів. Мабуть, в них нормальна статистика. Мабуть, так. На сертифікатах про вакцинацію також не кожна країна приймає з будь-якою вакциною. О, це теж так. Тобто є ряд країн всюду, загалом Європа приймає AstraZeneca, Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson. Для деяких країн ще вибірково деякі країни для себе повідкривали також в'їзд на вакцині CoronaVac та Sinopharm. Ось на цих вакцинах. І в принципі, так, коли от ви вже зібрались їхати в якусь конкретну країну, то обов'язково потрібно подивитись, на яких сертифікатах вони приймають, чи можна туди їхати на тестах, тому що серед моїх знайомих також були люди, які навіть не знали, що потрібно з собою тест зробити, чи там сертифікат взяти. Треба так консолідувати. Так, звісно. Юрію, а от все ж більше люди не хочуть витрачати гроші на ці тести. І все ж вони, мабуть, більше обирають ті країни, де взагалі не потрібен ні тест, ні вакцинація. Таких небагато, так?
Так. Не хочуть люди витрачати? Чи все ж таки витрачають, аби тільки поїхати, все включено, Турція? Якщо брати взагалі і пакетні тури, то Турція і Єгипет – це країни number one для туристів, які хочуть відпочити з України. Це, якщо брати літо, це Турція, якщо брати зимку, осінь, це Єгипет. Але є такі країни, да, куди можна поїхати, наприклад, тільки заповнювати електронну форму. Це, мабуть, на зараз, якщо брати масовий відпочинок, це Іспанія. В Іспанію можна поїхати, взагалі нічого не робити. Як це було ще кілька місяців тому, в Домінікану теж можна було так поїхати. Але Іспанія стартує... Іспанія, зараз скажу, Іспанія 34,5 тисячі гривень. За двох. За двох, на сніданках. На сніданках. Це ціна, яка от на сьогоднішній ранок. Ну, якщо говорити про так, більші суми, то, в принципі, віддати до тисячі гривень за один тест з двох людей, це 2000, то вже, в принципі, можна і їх зробити, так, із Іспанії. Для українців не надто популярна. Іспанія так? Дуже популярна, тому що в українців є паспорти закордонні і безвіз, тому в Іспанію не треба проходити якісь довідки, отримувати для отримання візи. Іспанія популярна, але ж вона відкрилась для туризму не літом, а вже під кінець літа. Вже коли не буде такого великого невеликий напливу сезон, туристів. Так, але в Іспанію зараз можна полетіти чартером, це пакетний тур, куди все включено, і переліт, і трансфери, і страховий поліс. Але якщо брати іспанські території, я би зараз, мабуть, звернув увагу на Канарські острови. Це теж іспанська територія, це теж безвіз, і на Тенеріфе можна полетіти за 22 тисячі на двох. Непогано. Так, але треба тест. Треба здати тест, заповнити електронну форму, тест чи вакцинація, якщо у вас є сертифікат, і вакцина, якою ви вакцинувалися, вона для Іспанії, для Канарських островів підходить, то з тестом ви можете їхати і не здавати тест. Якщо немає у вас сертифікат вакцинації, треба здати тест. Ми всі знаємо, да, за 72 години до не більше, ніж 72 години до в'їзду в ту чи іншу країну. До речі, Юрія, от буквально нещодавно так була новина, що затримали сімейну лікарку, яка підробляла ці жовтенькі ковід-сертифікати про вакцинацію. І так само є новини, і відомо, що все ж можна придбати тест негативний на коронавірус, те, що його так немає. Є така тенденція, на жаль, чи взагалі можна ризикувати, або ж краще, якщо ти вже платиш гроші, можна за таку ж ціну приблизно, я чула, що 600 гривень можна підробити, можна вже за таку ціну зробити, власне, тест на коронавірус і точно знати, ти здоровий або ні. Ну, дивіться, якщо ми будемо розмовляти у площині, можна чи не, чи не треба, да, підробляти? Не треба підробляти, бо це кримінал. І всі страни дуже серйозно дивляться на наші тести. Ви знаєте такі тести? Випадки, коли, от, можливо, ваші клієнти або клієнти знайомих ваших колег от підробили тест, і їх не пропустили. У мене такий випадок. У Вікторії. Да, розкажіть. Да. Нещодавно теж у мене був такий випадок. Я, як і дуже багато мандрую, я також працюю у сфері туризму. У мене був автобусний тур до Греції. І проїжджало через кордони дві туристки, у яких були підроблені тести. Я не знаю, яким чином, але Молдавія та Греція це спокійно пропускає, а Румунія якось це перевірили. На кожному тесті є такий QR-код, який вони считують і отримують якусь інформацію звідти. Тобто вони знайшли ці тести, вони перевіряли кожну людину, знайшли ці тести, це був штраф 50 євро і плюс додаткова здача тесту на кордоні. Тобто це експрес-тест.
Тому тут же... Тобто 50 євро, плюс ще заплатити штраф треба за... і зробити тест. Так. Був такий випадок, і я не раджу це робити, тому що ну, штраф він вже виходить більше, ніж сам тест. І у мене от багато туристів в Грецію робили експрес-тест на антиген. Це трохи зручніше, ніж ПЛР-тест, тому що експрес-тест на антиген, багато країн його пропускають. Він коштує дешевше, ніж ПЛР-тест. Він коштує 650 гривень. І результат цього тесту на руках ви маєте за 15 хвилин. Тобто своїм туристам я рекомендую просто буквально перед виїздом прийти до лабораторії, їх зараз дуже багато. Їх такі експрес приймають, так? Експрес-тест приймають. Я, ну, я особисто на ньому літала до Греції нещодавно, перед вакциною. От. І тобто ну, все швидко пройшло, нічим не відрізняється. Єдине, що ПЛР він діє 72 години, а експрес-тест на антиген діє 48 годин. Але експрес-тест, ну, принципі, так, але результат тут ви отримаєте за 15 хвилин, а тут через 8 годин. Тобто, ну, по суті, це майже одне й те саме. Добре, ну і хочеться все ж і від вас, як від так мандрувальниці досвідченої, і від вас, Юрія, як від турагента, як вихопити все ж найдешевшу так путівку собі. Чи от ми знаємо, є сайти спеціальні, де багато дуже є пропозицій різних туроператорів, або ж краще можна самому так спланувати свою поїздку, купити самому авіаквитки, забронювати готель. На є такі платформи, де це можна зробити, бронювати безкоштовно. Як от все ж найдешевше? Можна якісь секретики, лайфхаки спеціально для глядачів відкритого? А вже ж. Якщо ми захочемо поїхати найдешевше, то ми можемо чи самі забронювати собі подорож, чи через профі, через турагентів, чи через туроператорів. Якщо ми будемо самі собі бронювати, є сайти, на яких це можливо, це сайти по оренді як готелів, так і житла, яке здають люди. Якщо по житлу апартаменти, це сайт Airbnb. Якщо ми захочемо собі забронювати готель, ну, це, мабуть, такий найпопулярніший, ну, скажімо так, найвідоміший. Це не єдиний сайт, але він найвідоміший. Називається він Booking.com. Мабуть, знаєте. Якщо ми захочемо купити відокремлено від оренди житла переліт, це я би рекомендував брати не на сайтах посередників, а напряму у авіакомпанії. У авіакомпанії безпосередньо? Так. Зараз ну, досить немаленький вибір авіакомпаній. Це як такі монстри. Так, якщо ми беремо такий високий рівень перелітів і ціни не дешевші, це, мабуть, турецькі авіалінії, і через Турцію, через Стамбул ми можемо полетіти ну, багато в країн світу. В Стамбулі ми знаємо, що там взагалі є величезний так, хаб. Так, через Стамбул. Зі Стамбулу можна полетіти так. Взагалі це, будь-куди. Це зараз Стамбул самий найпопулярніший хаб, через який літають у різні країни туристи. Якщо ми будемо брати, як ви просили, бюджетні варіанти, так? Ніхто не хоче переплачувати, правда? Ну так, але якщо це дешево, мабуть, є якісь моменти, яких немає в дорогих тих ж самих авіакомпаній. Ну, все ж ви сказали так, що дешевше все ж летіти з Борисполя. Скільки доларів за одну так мандрівку можна зекономити, якщо летіти не з Запоріжжя, а саме з Борисполя? Ну, треба дивитися, якщо ми беремо якісь пакетні тури, так? Треба дивитися на ціну, яка вже от зараз є. Так, бо ціни динамічні, вони можуть змінюватись. Наприклад, зараз у Єгипет полетіти з Борисполя коштує від 15-700 тисяч гривень, але з Запоріжжя є тур, який коштує 13 тисяч гривень. З Дніпра 19-300. Це ціни от ось зараз на жовтень. Це не завтра вилітати, але є такі ціни, як гарячі ціни, є у туроператорів можливість подивитися ціни, які можуть бути нижче, ніж у других, у конкурентів. Тому, якщо ми це робимо самі, да, ми самі дивимося, якщо ви
довіряєте якомусь туроператору чи турагенту, ну, там, мабуть, вже йому треба довіряти, так? Спитайте у турагента, він вам скаже, бо є дешеві такі переліти, які турагенти, ну, самі не бронюють, ну, мабуть, угу. Це Візеєр, Ренеєр, це лоукост авіакомпанії, чи Пігасус, бо може бути таке, що зміна рейса, чи відміна рейса, і кому претензії? Турагенту. Тому так. Турагенти, мабуть... Я сподіваюся, да, до більше... вас претензій точно немає від ваших так, клієнтів. Дякуємо, що сьогодні до нас завітали. Сьогодні ми говорили про те, як відпочити дешево, вигідно та добре, так, як поїхати в літо у жовтні з Юрієм Пасічником, турагентом, та Вікторією Надійною, мандрівницею. Що ж, плануйте свої мандрівки, ретельно вивчайте інформацію і залишайтеся з відкритим. Дякуємо, що були з нами.